з травня місяця я вже у Збройних силах України. Я працювала майстром Вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Я навчала студентів 10 років. Це частина історії Марії Щербан у документальному фільмі про війну «На день ближче до перемоги». Я звичайний кухар, який готувала. Я там була 4 місяці, я недавно тільки 2 тижні приїхала з Харкова. Дуже важко бути там, зовсім інакше давати інтерв'ю там. Коли ж ти тут в спокої дивишся, і надзвичайно переживаєш за інших так само солдатів, слухаєш їхні розповіді. Дуже важко. У зйомках взяли участь військовослужбовці та військовослужбовиці 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Серед них командир механізованого відділення Микола Грушецький. Він – хореограф. До повномасштабного вторгнення Росії Микола був головним балетмейстером обласної філармонії. Взагалі дуже шокований, що про нас знімали, бо ми такі прості хлопці, ми там не супер якась еліта чи ще щось, там прості хлопці, хто звідки, як тут вже і в фільмі говорилося, і прості робочі танцюристи, так як я, і співаки, музиканти, трактористи, всі. Ми навіть не уявляли, що про нас можуть знімати фільм. Фільм знімали на Харківщині та Тернопільщині. До нього увійшли 16 історій. Це розповіді військовослужбовців та військовослужбовець, волонтерів, а також рідних загиблих бійців. Знімальна команда працювала безкоштовно, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю 105-ї окремої бригади територіальної оборони Юрій Кульпа. Оператори, режисери, монтажники працювали безкоштовно. Вони відгукнулися за першим покликом, тому що розуміли, що мова йде, чим я можу наблизити перемогу, чим я можу сьогодні допомогти суспільству. Цей фільм ми плануємо за короткий час демонструвати у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ТРО Медіа. Станом на сьогоднішній день ми хочемо здійснити ще декілька допрем'єрних показів і взагалі провести прем'єр для того, аби консолідувати наше суспільство і показати власне його в тих організаціях, де працюють військовослужбовці і герої нашого часу. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.